Ми намагалися дітей виховати в самих кращих, знаєте, напрямках хореографічного мистецтва. У нас викладається і класичний танець, і народно-сценічний танець. І з вересня місяця дитяча академія танцю відкриває такий напрямок, як сучасна хореографія. І це все ми хочемо зараз показати нашим жителям міста, що на якому рівні це може все проходити. Намагаємося дітям донести, як правильно і як мого грамотніше і саме відношення до цього слова як танець, щоб вони це брали собі, вчилися гарному.